синодальні зустрічі єпископів і нашої конференції Римсько-католицької і Синоду Греко-католицької церкви. І одне з питань було, власне, звіт так, молодіжних комісій і інформація щодо, власне, планів, щодо роботи, яка зроблена вже щодо підготовки. Так, і просимо, щоб ви розповіли, та, про що була ця розмова. Дійсно, як кожного року, на закінчення літургійного року єпископи двох обрядів, Синод греко-католицький та конференція єпископів римо-католицьких, на спільних реколекціях, потім на спільної зустрічі, мала змогу засвідчити єдність церкви, єдність нашої віри, любові. І, як завжди, ми могли обмінятися своїми думками, наше бачення, душпастирство, особливо звернули ми увагу на душпастирство молоді. І я, як відповідальний зі сторони римокатолицьких єпископів, маю помічника отця Михайла Вочала, і також зі сторони греко-католицької церкви був священник. І вони оба представили нам на початку анкету, яку ми розіслали молоді в Україні, також і представники молоді, які живуть зараз за границями України. Анкета на українській мові, де були дуже цікаві запитання, і молодь могла висловити свої думки на цю тему. Цікава річ, що папа хотів, щоб дійсно молодь не тільки віруюча, яка ходить до церкви, а для папи було цікаво дізнатися, як відповість на деякі запитання молодь, яка не є зв'язана з церквою, або молодь, яка зовсім є в других релігіях, тому що папа дійсно він відкритий на голос всього світу. І дуже цікаві були відповіді. Молодь, як завжди, має свою точку зору, дуже відкриту, молодь і креативна. І коли ми придивлялися на ці відповіді, які були відправлені папі Франциску, ми могли, як єпископи, почути голос молоді, і цей голос буде особливо звучати під час синоду, який буде в наступному році, синоду на тему молоді. І цікава річ, як Святий Престол, папа, завжди перед синодом шукає тих голосів, які звучать з народу, через священників, єпископів, і папа знає тоді якби всю картину, увесь образ, як виглядає на сьогоднішній день справа молоді. І тому та наша спільна зустріч і те, що отці нам із зі сторони греко-католицької церкви і римо-католицької показали, ми дійсно могли ознайомитися, і для нас це було цікаво, і знаємо, що і Святіший Отець буде задоволений, тому що ми побачили, що ці відповіді молоді – це дійсно їхня думка, це висловлювання того, що є в їхніх серцях, їхні побажання. І думаю, що в майбутньому в адхортації папи Франциска побачимо відповідь Святішого Отця на цей голос молоді. Які основні думки української молоді? Чи можна так виділити таких? Ну, от що для вас особисто ви би так виділили? Чого хоче та молодь? І віруюча, і невіруюча? Молодь шукає авторитетів. Молодь хоче бачити авторитети у світі. Тобто людей, які, ті, які щось проголошують, хто би це не був, священник, єпископ, вчитель,
політик, що як він щось, якусь тезу, якусь ідею проголошує, щоб він дійсно в це сам вірив і щоб так поступав, реалізував це в своєму житті. Як молодь бачить, що оця людина щось проголошує і вона так робить, то вони готові піти за неї. Навіть якщо це буде дуже важка справа, якщо буде на дорозі дуже багато проблем, випробувань, вони готові на все. Будуть ламати голову і стіну, а підуть за людиною, яка показує їм дорогу і сама йде впереді. Тобто авторитет, який дійсно є підтверджений життям. То, що для мене таке було цікаве, що там було таке запитання одної в анкеті, що було, що хто для вас є важливий, хто для вас є таким авторитетом серед найближчих. Там була папа, мама, священник, вчитель, начальник там. І на першому місці була мама, потім був священник, а потім папа. Це також такий заклик молодих людей, що очікують від батьків зрозуміння, що батько є тим, який має більш часу посвятити формуванню своїх дітей. Тому що те, що молодь говорить, що батько тільки на третьому місці, це така червона лампочка, яка загорілася для батьків, що треба заново харизму свого батьківського служіння віднайти. І це завдання також і для самої молоді, що в майбутньому, для хлопців, які брали участь в цих опитуваннях до анкети, щоб і вони дійсно були в майбутньому добрими батьками, щоб разом з мамою, папа і мама, щоб вони були разом. І це було, і таких прикладів є дуже багато, де дійсно молодь показує реальний стан, як воно сьогодні є в нашому суспільстві, в церкві, в університетах, в навчальних закладах. Що молодь дійсно пошукує, є в пошуках правди, і вона тут дуже чітко це показує. Дякую.